Поліграф-шоу. Через підозри у підкупі народні депутати від партії більшості на виправки перевіряються на детекторі брехні. Перевірку вже пройшли 5. Поліграфологи питали, чи брали вони гроші за провал законопроекту щодо оцінювання нерухомості. Виявилось, не брали, але щось таки можуть знати. Що саме Сергій Никифоров дізнався. Дубінський, Арахамія, Василевська-Смаглюк, Марусяк та Качура. 5 депутатів «Слуги народу» пройшли випробування поліграфом. Самі знайшли експертів, самі заплатили гроші приблизно по 3 тисячі гривень. Запросили ЗМІ. Василевська-Смаглюк ще й попкорн підготувала. Але під час тесту посерйознішала. Він показав, хоч грошей і не брав, але, можливо, знає, хто ж брав. Вступали с кем-либо в сговор с целью получения вознаграждения? Ні. Досліджуваній особі відомо про те, що були відповідні пропозиції. І вона приховує від нас також, що має підозри, хто міг спокуситися. На когось наговорювати – це дуже тяжкий злочин, тому говорити про це безпідставно я не можу. Я готова з Назаром Івановичем Холодницьким разом в спеціальній антикорупційній прокуратурі, в якій є кримінальне провадження відкрите, дати всі свідчення. Прокуратура, поліграфологи та навіть внутрішня служба безпеки «Слуг народу» з'ясовують, чому 18 жовтня 11 депутатів фінансового комітету Ради проголосували проти начебто антикорупційного законопроекту власної ж партії. Для того, чтобы у нас внутри, в первую очередь, микроклимат не разрушался, давайте мы пройдем все полиграф, убедимся, что никто не врет, и после этого мы будем продолжать работать, потому что это будет значительно легче. Знаете, когда ты понимаешь, что имеешь право повернуться спиной к своему товарищу и не оглядуватися, да? Саме голова фракції Давид Арахамія одним серед перших заявив про необхідність тесту, він же подав власний приклад. Але піонером ще вчора ввечері став Олександр Дубінський. Обидва пройшли. Я бы на самом деле написал законопроект, который бы обязывал депутатов по итогам каждого года, вот год отработали в парламенте, закончили сессию летом, на летние каникулы ушли, и в обязательном порядке, если не проходишь полиграф, сдаешь мандат. Також тест пройшли Олег Марусяк публічно та Олександр Качура поза камерами. Та, можливо, їм доведеться зробити це вдруге. Фракція хоче перевірити всіх централізовано в одній установі з одним експертом. Сергій Никифоров, Наталя Заморська, Роман Рамос. Сьогодні канал «Україна».